Семирічний В'ячеслав Кезля розкатує солоне тісто. Сьогодні він ліпить янгола для свого лікаря. Мій доктор, його зовут Людмила Ігорівна. У нас сьогодні болезнь коронавірус. І докторам треба допомога. Ангелочки будуть, які їх захищать. Поруч з ним за столом ліпить янгола-охоронця для своєї тітки Єва. Ми ліпимо ангела і для своєї тьоті, вона у нас доктор. Щоб у неї все було хорошо і вона ніколи не боліла. В сусідній кімнаті вирізають бороду для новорічного гномика Анастасія і Анна. Їх дівчата хочуть подарувати медикам швидкої допомоги. Їм дуже важко в цей час, тому що зараз пандемія коронавірусу. Щоб вони відчували нашу підтримку і щоб їм на роботі було весело. Їм зараз дуже важко, вони спасають дуже багато людей, які хворі на коронавірус. Я вважаю, що якщо ми будемо співчувати їм і допомагати хоч чимось, то ми збережемо світ. Всі листівки і янголів отримають чернігівські лікарі. Це подарунки на ялинку, які можна повісити, це листівочки. Власноруч виготовили з побажаннями, зі словами вдячності. І сьогодні ми ці подарунки передаємо лікарям. Напередодні свята Святого Миколая ми хочемо, щоб наші дітки не тільки очікували подарунки, щоб вони розуміли, що навколо є люди, які потребують уваги. Подарунки від дітлахів лікарям другої міської лікарні сьогодні передав Святий Миколай. Щоб у вас були сили допомагати нам, а вони будуть допомагати вам, як можуть. Така подірка. Это впервые у нас от деток. Мы очень рады, мы очень благодарны, потому что на сегодняшний день очень тяжелое время для всех, для пациентов, для наших, для медперсонала. Мы в этом ужасе работаем уже больше, чем полгода. И такое вот тепло, которое вы дарите, которое вы передали, мы очень благодарны. Работаем 24 часа в сутки и 7 дней в неделю. На утро у нас находится 49 больных. Персонала у нас больше 50 человек, считая докторов, санитарочек и медицинских сестер. Все эти подарки мы раздадим сотрудникам. Ну и, безусловно, пожелать хочу в канун всех праздников крепкого здоровья всем. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.